Середа, 6 лютого, інформаційний час. Новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю. У студії для вас працює Іванна Осташук. І ми, як завжди, говоримо про головні події краю. У Надвірнянській районній державній адміністрації нещодавно відбулося виїзне засідання колегії Головного управління юстиції в Івано-Франківській області. Основною темою колегії стало підбиття підсумків діяльності Головного управління юстиції і підконтрольних йому управлінь та органів в області за 2012 рік, а також постановка завдань з підвищення ефективності роботи у 2013 році. У засіданні колегії взяли участь голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук, голова районної ради Василь Попович, перший заступник начальника Головного управління юстиції в області Володимир Ковальчук, керівники структурних підрозділів цього управління, в тому числі управління Державної виконавчої служби та реєстраційної служби, начальники районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції, начальники відділів державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційної служби області та інші. Володимир Ковальчук детально розповів про підсумки діяльності Головного управління юстиції в Івано-Франківській області, районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції, державних нотаріальних контор області за 2012 рік, з питань правової роботи, правової освіти, реєстрації нормативно-правових актів, систематизації законодавства, розгляду звернень та особистого прийому громадян, стан виконавської дисципліни. Це вже стосується Європейського суду з прав людини. У нас є, ви знаєте, я сьогодні телефонував, така справа резонансна Савіцький проти України. Нещодавно надходило доручення по виконавчій службі. Ну, я знаю, що відповіли ми по цьому питанню, але сума виплачена вся та, яка передбачалася. Найбільша сума по Україні – це більше 100 тисяч, вже виплачена. І тому скаржнику Котику також. Хто знає, хто такий Котик? Ми знаємо, обов'язково треба з ним досить так знати, вміти. От він подав до суду урядову повноважну, програв справу, але належна підготовка, і ми зуміли свою позицію відстояти. Тому я десь з Юрієм Володимировичем ми це питання нормально проводимо, але якщо є доручення по Європейському суду з прав людини, ви знаєте, наскільки це зараз на особливому акценті у Міністерстві юстиції. Про роботу органів нотаріату області та роботу відділу з питань банкрутства доповіла Наталія Рожковецька, заступник начальника Головного управління юстиції. В цьому році спостерігається незначний ріст звернень громадян. Поступило 63 звернення громадян проти 57 звернень в минулому році. Якщо говорити про скарги, то кількість скарг із цих звернень зменшилася. І поступило 14 скарг на дії нотаріусів. Із оцих 14 скарг, 3 скарги визнані обґрунтованими. Тобто встановлено вину нотаріуса при вчиненні нотаріальної дії. В зв'язку з цим, двом нотаріусам зупинялася нотаріальна діяльність, і приватним нотаріусам зупинялася нотаріальна діяльність, бо там такий вид стягнення, і двом державним нотаріусам було оголошені догани. Про діяльність Державної виконавчої служби в області доповів Юрій Троценко, начальник управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції. Тут хотів би подякувати районним відділам ДВС за проведену роботу. Я знаю, що вона була тяжка і хотілося навіть за рішенням колегії будуть відзначені кращі нас відділ, кращі працівники, що нас теж тішить, що головне управління юстиції не залишає нас до своєї уваги. Андрій Соболевський, начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції, розповів присутнім про роботу реєстраційної служби області та роботу відділів державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційних служб районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції області. Кращим працівникам області, серед яких був і керівник Надвірнянського районного управління юстиції, вручили грамоти. Після засідання колегії всі присутні вирушили на урочисте відкриття після ремонту приміщення, де відбувається державна районна реєстрація актів цивільного стану. Урочисту стрічку перерізали Юрій Касіянчук, Василь Попович та Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Реанімаційне відділення Надвірнянської дитячої лікарні відзначило 20-річчя з часу заснування. За ці роки кваліфіковані медики врятували життя не одній дитині. Про те, які можливості сьогодні у наданні допомоги малюкам – наш наступний сюжет. Відділення інтенсивної терапії Надвірнянської дитячої лікарні було відкрито в 1993 році, де працюють кваліфіковані лікарі та уважні, турботливі медсестри і молодший персонал. Відділення реанімації – це спеціалізоване відділення, яке займається доглядом за важкохворими дітьми з порушенням функцій однієї або декількох систем організму. Поява цього відділення дозволила знизити показники дитячої смертності з 40,5% до 5,5%. Врятовано життя сотні дітей району. Відділення реанімації
реанімації обладнано найсучаснішою і високотехнологічною апаратурою, що дозволяє забезпечити повний моніторинг, швидку лабораторну діагностику і якісне лікування. Очолює відділ дитячий лікар-анестезіолог Мирослав Для Бога. Ідея створення відділу інтенсивної терапії належала нашим лікарям, які зараз займають ключові позиції в медицині на Дернянщині. І відділ був необхідний. Для чого? Для того, щоб надавати інтенсивну терапію, реанімаційну допомогу дітям, які поступають в дитячу лікарню в крайньо важкому стані. За 20 років є досягнення у нас. Ми досягли зниження дитячої смертності із 40,5% до 5,5 проміллі. І це заслуга всіх працівників нашого відділення, починаючи і від лікарів, і від медсестер, і від санітарок. Це не заслуга однієї людини, це заслуга цілого колективу. І хочеться подякувати всім працівникам, тим, що працювали в нас, тим, що зараз працюють, побажати їм міцного здоров'я, щастя, долі, і щоб у них все було гаразд. Лідія Синюта, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації з педіатрії, зазначила, що відділення інтенсивної терапії є дуже важливе для Надвірнянського району. Ця реанімація тут вкрай необхідна. Їй 20 років. Ми думали, донедавна це була наймолодша наша дитяча реанімація. Тільки 2 роки тому появилось ще молодше реанімаційне відділення при Калужській дитячій лікарні. Але особливістю вашого району, Надвірнянського району, є те, що практично кожний відділ був настільки тісно залежний від даного відділення реанімаційного, що, мабуть, ні одна сім'я, яка хоч раз поступала в лікарню, не може сказати, що не знає людей, які працюють в реанімації. Кожна родина вашого району, мабуть, завдячує чиїмось здоров'ям, чиїсь усмішкою цим людям, які сьогодні святкують свій ювілей. Реанімаційне відділення – це еліта в медицині. Так відмітив головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук. Кажу, я сам анестезіолог по спеціальності, я знаю, от еліта, от в військах є якісь елітні війська, в лікарнях – це реанімаційне відділення, це еліта. Вони надають медичне забезпечення самим важким хворим. В тому числі і дитячому населенню так само хтось повинен давати. Ми так само хворіють. Буває всяке так. Інтенсивна терапія – надзвичайно важлива ділянка всієї педіатричної роботи району, в зв'язку з тим, що він займається власне виходженням, лікуванням важкохворих дітей. Це надзвичайно важливо. Взагалі, останнім часом держава робиться багато власне для догляду дітей з багатодітних сімей. На цьому робиться акцент. Тут працює медицина і соціальні служби над цим питанням. Батьки дітей, які лежать у відділенні інтенсивної терапії, можуть відвідувати своїх малюків та регулярно отримувати інформацію про їх стан. Важливим у відділенні є залучення батьків до догляду за дитиною, що максимально прискорює процес одужання та поліпшує психологічний стан матері і дитини в період реанімаційного догляду. Світлій пам'яті митрофорного протоієрея отця Григорія Сімкайла. У неділю 10 лютого о 17 годині у соборі Благовіщення Пресвятої Діви Марії у місті Надвірна відбудеться 3-й фестиваль коляд на Рождество. У святі братимуть участь відомі колективи Прикарпаття та Львівщини, а також народний артист України Віктор Павлік. Фестиваль проходить під патронатом Надвірнянської міської ради та за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Організатори свята запрошують всіх бажаючих до спільної коляди. Зірка Ютуб був власник найбільшого фан-клубу у соціальній мережі ВКонтакті. Мегапопулярний гурт «Дзідзю» уже вкотре завітав до Надвірної. Повний зал і такий же аншлаг у бажанні отримати автограф зірки – це у кожному містечку, куди приїздять хлопці із нестандартного гурту «Дзідзю». Після тривалого періоду концертів по малих містах настав час спробувати себе уже на масштабному заході, про який нам і розповів лідер гурту, той самий Дідьо. Відкривайте форточку, дихайте чистим повітрям, смійтеся, не тримайте в собі, бо живіт вас буде боліти. Ну і приїжджайте на арену Львів, я вас там буду чекати, бо я буду перевіряти. Перше, перед концертом я візьму список і буду таком, Надвірна. Скільки чоловік? Підняли руку? Є. Є галочка.
А після того Калуш. Ми будемо думати, чи їхати сюди? Є! Дніпропетровськ! Is absent. Є, подивись, що не бачиш, що? Є, чуєш? Ялта! Є. Троє, не чіпайте їх, все нормально. Коротше, все буде нормально. Я запрошую всю Україну. Хлопці кажуть, що головне, що вони своєю творчістю намагаються донести до людей, це хороший настрій. Тож не дивно, що саме діти є найщирішими фанатами Дідзя, що вони й продемонстрували нашій знімальній групі. Я тепер крутий чувак, маю чорний Кадилак. Мене Дідзя ногера, помахай мені, папа. Подробиці з концерту ви зможете дізнатись із нашого спеціального репортажу, який вийде на ваших екранах уже незабаром. Тож слідкуйте за передачами телерадіокомпанії «Надвірна». З метою пропаганди здорового способу життя у Надвірнянському районі проведено першість з волейболу, присвячена Дню Соборності і Героям Крут. За своїх ровесників герої волейбольні поєдинки з лютого 2013 року дограли їх нинішні однолітки. Всього 18 команд район. Фінальна частина першості Надвірнянського району з волейболу серед сільських та селищних колективів фізкультури розпочалась урочистим шикуванням команд, підняттям державного прапора під виконання гімну України. Спортсменів привітав виконуючий обов'язки начальника відділу сім'ї, молоді і спорту районної державної адміністрації Олександр Курищук, який вважає такі змагання гарним патріотичним заходом. Сьогодні ми підводимо таку підсумкову лінію з відзначення двох таких історичних свят, як Дня Соборності України і Дня битви під Крутами. Ми вирішили таким провести способом молодіжним, спортивним, щоб підкреслити дух молоді, так як молоді борці, які брали участь у такому визначній, так би мовити, битві, вони були заряджені духом проникші і командою. Вони боролися до кінця, і тому ми сьогодні вирішили провести такі командні змагання з волейболу, тим самим підкреслити молодь, звернути увагу на ці історичні дати, щоб вони не забували, вшанували їх. У фінальну частину змагань вийшли волейбольні команди сіл Пнів, Пасічна, Зелена, Гвізд, Середній Майдан, Цуцилів. Таке масштабне спортивне дійство організували відділ у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації, Федерація волейболу та районна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Відрадно, що команди приїхали, сьогодні трошки сніжить, але команди приїхали з тим, як кажуть, нашим недофінансуванням і з тими нашими проблемами, бо на сьогоднішній день, як кажуть, і районна рада на мілі досить, і мені хоч і традиційний цей турнір ми проводимо, не одні турніри, ми будемо проводити турніри і до Великодня, і до всіх політичних дат ми проводимо турніри кожного року, проводимо і волейбол, і баскетбол, і футбол, і міні-футбол, і теніс, настільний, ну всі змагання, але починаємо ми завжди, і цей рік почали з того, що ми традиційно починаємо з волейболу, присвячено цим датам, які святкуються у січні. Всього у волейбольній першості, присвяченій Дню Героїв Крут, взяли участь 18 сільських команд у зональній і фінальній частині. Це справжня популяризація здорового способу життя. Переможцями крутянського турніру по волейболу стала волейбольна дружина села Середній Майдан, друге село Цуцилів, на третій позиції волейболісти Пасічна. Чемпіонат області з дзюдо відбувся минулої п'ятниці у Надвірні. За право представляти нашу область на чемпіонаті України змагалося близько 80 спортсменів у різних вагових категоріях. На Надвірнянському спорткомплексі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків і дівчат 1996-98 років народження. Близько 80 хлопців та дівчат змагались у 9 вагових категоріях за право представляти нашу область на чемпіонаті України. Окрім представників нашого району, у змаганні взяли участь команди з Рожнятівського, Рогатинського, Тисменського, Косівського районів та міста Івано-Франківська. Перед початком змагань наш журналіст спілкувався з головою Надвірнянської районної державної адміністрації Юрієм Касіянчиком. Знаємо, що важко сьогодні фінансово, бюджет не дозволяє нам зробити широкий жест і
скажімо так, забезпечити всі ті потреби, які є, а потреб дуже багато, тому що дуже багато упущено, дуже багато недоліків. Але я, дякуючи наперед цим людям, які зберегли цей прекрасний комплекс, зберегли матеріально-технічну базу і мають дітей, мають з ким працювати і, скажімо так, готувати на майбутнє і захисників нашої держави, бо ми нація не войовнича, ми ні на кого не збираємося нападати, а захищати свою країну ми зобов'язані, а захищати мають хто? Хлопці сильні духом, сильні тілом, розвинені, здорові і, ну, обов'язково розумні, що мають бути. І тому, з свого боку, все, що я зможу і скільки мені відведено на цій посаді працювати, я буду робити все для того, щоб підтримувати, ну, в даному випадку, спорт. Підтримати спортсменів прийшли представники органів державної влади та місцевого самоврядування, а також представники спортивної еліти краю. Поблагословив на спортивні здобутки учасників змагань отець декан Української православної церкви Київського патріархату Олег Тряско. Привітав учасників чемпіонату Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, наголосивши. Історичний день сьогодні не тільки для нас, які ще ракету приймаємо вас сьогодні на території нашого міста в зв'язку з проведенням чемпіонату області. Повірте, саме то, що сьогодні було сказано моїми попередниками, саме у цій історичній будівлі, де формується історія дзюдо, не тільки нашого краю, регіону, а в цілому держави, зроблена така добра спортивна аура. Аура, яка носить ім'я переможця. Ви всі приходите з сім'ї, з дому, з родини сюди, в більшості. І саме приходячи в це приміщення, бачимо ті здобутки, які ви приймаєте, коли ви перемагаєте на різного роду змаганнях. Сьогоднішній чемпіонат області – черговий етап вашому не тільки спортивному, а й кар'єрному росту. Бо кожна дитина і перемагає, і програє, і ставлячи перед собою високу планку, досягає тої мети, яку вона ставить не тільки як учень, студент, а й член повноцінного суспільства. Змагання розпочались урочистим підняттям державного прапора. Право підняти прапор змагань було надано срібним призерам чемпіонату України з дзюдо Тетяні Радушинській та Івану Пилип'яку. Відкрив чемпіонат області головний суддя змагань, заслужений тренер України з дзюдо Євген Боднарук. Під час змагань всі спортсмени показали волю до перемоги. Найкращі будуть представляти нашу область на чемпіонаті України з дзюдо. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного вечора, гарного настрою та всіляких гараздів. На все добре!